Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Сьогодні гість в нашій студії. Пане Олександре, я вас вітаю. Дякую, що прийшли. Вітаю, добрий ранок вам. Пане Олександре, щойно ми побачили матеріал Дмитра Анопченка з Вашингтона стосовно фінансової допомоги Україні. Давайте розбиратися в тому, от, що він сказав і що там відбувається. Отже, винесли, зараз обговорюють все це питання в Верхній палаті, в Сенаті. І вже республіканці відверто кажуть, що вони не готові і не будуть голосувати за цей пакет допомоги, в якому, власне, і наша підтримка. Як ви вважаєте, от ці заяви, вони взагалі ставлять під загрозу взагалі нашої фінансової допомоги? Скоріше, ми маємо говорити про те, що вони її відтягують. Тобто це не питання тижня, це не питання двох тижнів. Але перспектива лютого, всього лютого, для нас, в принципі, доволі оптимістична. З декількох абсолютно об'єктивних причин. Найголовніше з них – це необхідність прийняти федеральний бюджет. До кінця лютого має бути прийнятий загальний федеральний бюджет, який ще з кінця минулого вересня все відкладається, відкладається, відкладається. Уже три рази приймали проміжні бюджети, які дозволяли федеральному уряду продовжити працювати, але при цьому жодна велика компанія не може планувати свою роботу, тому що немає державних замовлень. Інвестори не можуть планувати свої вкладення, тому що незрозуміло, чи буде держава підтримувати великі банки, чи буде підтримувати страхові компанії. Неможливо планувати окремо людям, окремо банкам, як вони кредитують, як вони інвестують, куди вони вкладають. І відповідно, якщо федеральний бюджет буде в четвертий раз відкладено, це може призвести до величезної стагфляції на американських ринках. І, відповідно, дати свої поліпи, скажімо так, на всі західні ринки. І це буде абсолютна катастрофа. І цього разу трампісти не зможуть нікого іншого в цьому звинуватити. Бо саме вони відтягують процес прийняття бюджету, саме вони його відстрочують. І чому це важливо для України? Бо і в бюджеті, і в пакеті допомоги прописана допомога для України. А тому тим чи іншим варіантом, або через федеральний бюджет, або через пакет Байдена, допомога Україні має бути прийнята до кінця лютого. Інакше трампісти самі понесуть ще більше репутаційні втрати. Ну от як каже Дмитро Анопченко, що Сенат готовий буде проголосувати. В принципі, технічно зараз набирається 66 голосів, 17 дають республіканці. Так. Чи може таке бути, що все-таки хтось з цих 17 не зголоситься? Навіть якщо не зголоситься, нам вистачає декілька голосів. Розумієте, процедурно в Сенаті потрібно 60 голосів, коли йде голосування за порядок денний. Тобто, заходить законопроект в Сенат. Для того, щоб поставити його на голосування, треба 60 голосів. Для того, щоб зупинити по ньому дебати, треба 60 голосів. За голосування по суті треба 51 голос. А відповідно, 50 демократів, один незалежний, плюс президент Сенату, себто віце-президент США, також демократ. Тому, в принципі, я б не переживав за долю цього законопроекту в Сенаті. Навіть декілька республіканців, які відпадуть, для нас погоди не роблять. Нижня палата. Вже спікер Нижньої палати Джонсон сказав, що в такому вигляді не готові вони не те, щоб навіть голосувати, розглядати. Ось тут будуть більші проблеми. Тут точно будуть більші проблеми, але Джонсон трохи прибріхує, прямо скажемо. Тобто, ще три місяці тому більшість республіканська складала майже 15 голосів. Вони почували себе доволі впевнено. Тим паче, ці 15 голосів – це були трампісти. Чому, відповідно, Джонсон став спікером? Чому трампісти настільки провокують? Тому що в них була золота акція. Вони складали більшість партії. Зараз більшість партій – це 4 голоси. Всього 4 голоси. Відповідно, 217 республіканців і 212 демократів. Реальної більшості в республіканців нема. Робочої більшості такої, щоб вони могли впевнено блокувати що завгодно. І чудовий приклад цього, коли вони намагалися зняти міністра внутрішніх справ Майоркаса. Вони оголосили імпічмент, так бравадно. Вони сказали, що зараз буде велика перемога республіканської партії. І поява одного конгресмена – який приїхав після операції, ще будучи в халаті, зламав їм всю структуру, то чи можна сказати, що вони дійсно зможуть завалити бюджет? Не зовсім. Позиція однієї, максимум двох людей, може змінити їм все голосування. Тому Джонсон може говорити дуже багато, але позиція його дуже хитка. Але республіканці, принаймні більшість з них, спираються на те, що скаже Трамп. І перед самими цими дебатами Трамп в своєму твіттері написав, що більше ніякої допомоги Києву і взагалі безкоштовно, тільки у вигляді кредитів. Це популістські такі заяви, спеціально спрямовані на те, щоб підняти його рейтинг.
чи це дійсно така політика партії? Скоріше, поки що воно спрямоване на те, щоб утопити Байдена. Бо, по суті, чи можемо ми сказати, що в Трампа є якась чітка, адекватна, зрозуміла стратегія зовнішньої політики? Її нема. Йому просто треба казати, все, що робить Байден, це погано. Байден каже, що Україні треба допомагати, ми не будемо допомагати. Байден каже, що треба нове законодавство по кордону, а ні, не треба. Хоча до цього ми казали весь час, що треба, а тепер ми скажемо ні. І просто хрестоматійний приклад – це голосування за допомогу Ізраїлю. От ще на початку, коли пакети були розділені, це був листопад минулого року, Джонсон виходить, каже, чудово, ми проголосуємо за Ізраїль, без питань, це те, що треба, якраз стався напад місяць тому, ми маємо допомогти. Байден виступає, каже, що Ізраїль стратегічний партнер США, все, трампісти не будуть голосувати. Трампісти різко за декілька годин до голосування сказали, ні, Ізраїль ми не можемо підтримати, це наша стратегічна позиція. Тому Трамп намагається втопити Байдена. Байден постійно займається дипломатією, зовнішніми відносинами, тому Трамп на це так давить. Ще одна заява Трампа, на яку відреагував керівник Альянсу НАТО Єн Столтенберг, про те, що Трамп тиснув на деякі країни і казав, що може натравити на них Росію, якщо ті не збільшать свої внески в Альянс. Як ви вважаєте, на кого тут намагався натиснути власне Трамп? І якою буде реакція? Ну, з однієї сторони, для Трампа це не новий наратив. Ще в 17-19 роках він постійно казав, що Європа має платити більше, Європа має платити за свою безпеку. Буквально минулого літа він казав, що Штати будуть давати Україні зброю, але Європа за неї заплатить. Вибачте, він постійно хоче, щоб хтось інший платив за його справи. Він, коли розмовляв про побудову стіни в 16-му році, казав, що Мексика за неї заплатить. Ну, тобто, це його старий витриманий наратив. На кого він був спрямований? На власну аудиторію, яка не розбирається, знову ж таки, це повторення цієї тези, не розбирається в зовнішній політиці, але їм класно бачити, що, як це кажуть, як він їх поставив на місце, як він жорстко заявив і все. Насправді це дуже невчасно, дуже невдало, максимально провокативно і не потрібно в той момент, коли західна єдність, по суті, перебуває під питанням. Тобто ідея про те, що європейці мають більше платити за безпеку, ні, ну, хто може бути проти цього? Дійсно, кризовий рік, кризове десятиліття буде явно, європейці мають вкладатися в власну безпеку. Але заявляти це таким чином, настільки нахабно, нахраписто, ну, в цьому весь Трамп. І, на жаль, це лише шкодить. А його заяви стосовно того, що США можуть вийти взагалі з Альянсу? Це реально? Ні. Вже, на щастя, ні. Тому що, ну, по-перше, президент не має абсолютної влади у зовнішніх відносинах. Питання оголошення війни, вступу в альянси, ратифікації міжнародних угод – це все Сенат, конкретно Верхня Палата Конгресу. Те ж саме з НАТО. Тобто президент може це ініціювати, але це має затвердити і розглянути Сенат. Сенат, на упередження зігравши, в принципі сказав, що президент не має повноважень навіть виносити це на розгляд, як вихід держави з НАТО. Це лише повноваження виборного органу. Якщо Трамп стане президентом, як взагалі будуть будуватися відносини з Україною і як це вплине на війну в Україні? Перші півроку цих відносин не буде взагалі. І не лише з Україною. Не буде відносин з НАТО, не буде відносин з Ізраїлем, з Тайванем. Трампу буде не до того. Він дійсно людина, яка про зовнішні відносини знає дуже побіжно і дуже десь краєм вуха, як показав перший термін його президентства. Тим паче, в нього буде дуже багато справ. От, знаєте, Трампа досліджувати дуже просто. Він все, що думає, говорить, а все, що не говорить, пише в себе в True Social. І він уже чітко сказав, що він буде розганяти медіа, бо вважає, що вони фейкові. Він буде проводити в ручний режим керування Міністерства юстиції. Він буде переформатувати Верховний суд. Йому треба посадити Байдена старшого, Байдена молодшого. Він хоче бути диктатором на один день. Ну, хоча хто відмовиться від диктаторства, якщо ним стане? В нього дуже великий список справ. Плюс його суди, які проти нього продовжуються. Це все спровокує величезну кризу. Штати просто не будуть в змозі займатися зовнішніми відносинами. І тому, відповідно, як це вплине на Україну, та ми просто не будемо бачити жодних відносин зі Сполученими Штатами перші півроку президентства Трампа. Тому що це буде абсолютно перпетуальна внутрішня криза, з якої Штати поки що невідомо, як виберуться. А інтерв'ю телеведучому, трампісту,
який дав Путін. Як ви вважаєте, ну, Трамп доклав до цього руку для того, щоб це все відбулося? Знаєте, попервах здавалося, що це власне проект Карлсона. Тому що Карлсон, ну, під час судів вскрилося, як він дійсно ставиться до Трампа, що він вважає його ідіотом і дебілом, якого неможливо цитувати. Хоча, незважаючи на це, Трамп досі йому обіцяє посаду прес-секретаря Білого Дому, як повідомляють джерела. Тому зв'язок був непрямий. Проте зараз, коли одразу після інтерв'ю Трамп викатує підготовлений, очевидно підготовлений наратив про НАТО, про переговори з Росією, про підтримку України, про економічні санкції, стає очевидно, що це дійсно була акція трампівської президентської кампанії. Вони намагалися прощупати, що можна робити з росіянами. Тобто, на які поступки можна піти, які пропонувати домовленості. Тому так, 100% це була інформаційна кампанія президентської кампанії Трампа. А це інтерв'ю якось вплинуло на американців, саме на тих, які голосують? Знаєте, воно скоріше зацементувало вже наявний стан справ. Тобто ті, хто і так вірив в те, що Путін красава, все робить правильно, оці 20% республіканців, які голосують за Трампа, при будь-яких умовах. Вони в цьому переконалися. Вони почули те, що хотіли почути. Вони почули історичний маразм, і вони побачили сильного диктатора. Ті, хто розумів, що Україні треба допомагати, ті, хто розумів, що треба підтримка, вони почули те, чого боялися почути. Вони побачили, що Путін невміняємий абсолютно. І тому вони зрозуміли, що Україну треба ще більше підтримувати. Тому зміни, яку обіцяв Карлсон, що це там інтерв'ю століття, що це буде щось нове, нічого нового не було. Просто попередні позиції були ще раз підтверджені. Давайте далі поговоримо про безпекові заходи, але спочатку невеликий матеріал. До миру через діалог. Такі лозунги цьогорічної безпекової конференції, яка відбудеться у Мюнхені цього тижня. Головні теми – війна в Україні та на Близькому Сході. Обговорювати проблеми оборони та безпеки. До столиці Баварії приїдуть близько сотні міністрів та очільників держав з різних країн. Подробиці в нашої кореспондентки Ірини Іванової. Такої великої кількості конфліктів та при такій інтенсивності, як зараз, не було останніх 60 років. Так висловився Крістоф Гойсген, голова Мюнхенської безпекової конференції, презентуючи доповідь про ситуацію в світі. Її щороку представляють напередодні самої зустрічі. Документ має назву «Програють усі». Це не твердження, а запитання, на яке намагаються знайти відповідь автори. Вони пишуть, що міжнародна співпраця стала малоефективна, політична невизначеність зростає, а імперські амбіції Росії підірвали будь-яке бачення кооперації у сфері безпеки в осяжному майбутньому. Автори закликають країни Євросоюзу та НАТО подвоїти фінансову та військову підтримку України. За оцінками експертів, у разі перемоги Росія не зупиниться, а переозброїться і шукатиме наступну жертву. Тому всі, хто ухвалюють рішення в Європі та США, повинні боротися з втомою від війни в Україні, щоб допомогти Києву перемогти та скоротити цю сіру зону. Сама конференція почнеться у п'ятницю, 16 лютого. Це буде ювілейна, 60-та зустріч світових лідерів на тему глобальної безпеки. Участь у ній візьмуть генсек НАТО та керівники головних інституцій ЄС. З американського боку – очільник Держдепартаменту, від Китаю – голова МЗС. Натомість урядовців з Росії чи Ірану не буде, їх не запросили. За словами Крістофа Гойсгена, зацікавленості з їхнього боку не було, та й все одно президента країни-агресорки Путіна заарештували б у Німеччині. Хоча тема російської агресії та її наслідків буде провідною на конференції. На думку Гойсгена, для початку переговорів про мир Україні потрібні серйозні гарантії безпеки. По-перше, Путін мусить визнати Володимира Зеленського легітимним представником України. По-друге, потрібна якась угода на зразок Мінська. Я маю на увазі про припинення вогню. Дуже важливо винести урок з мінських домовленостей та Будапештського меморандуму. Повинні бути безпекові гарантії, щоб Путін знову, коли заманеться, не викинув їх на смітник. На мою думку, найкраща безпекова гарантія для України – це членство в НАТО. Обговорювати першочергові кроки для допомоги Україні будуть також учасники українського ланчу, який пройде в суботу. Участь у цій дискусійній панелі візьмуть, зокрема, президент Чехії, прем'єр-міністр Бельгії, Естонії та Данії. Це буде 7-ма зустріч такого формату на полях Мюнхенської конференції, присвячена ситуації в Україні та її впливу на глобальну безпеку. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». Нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександр, ну, насамперед, Мюнхенська безпекова конференція. Наскільки взагалі цей майданчик
впливовий у світі. В ряди годи воно вистрілює, скажімо так. Тобто саме з Мюнхенської конференції 2007 року ми відраховуємо нову зовнішню політику Росії, яку, до речі, в самому 2007-му і в наступному 2008-му під час агресії проти Грузії, і навіть в 2014-му Захід просто прохлопав. Але в 2007 році саме на Мюнхені у виступі Путіна прозвучало те, що зараз лягає в основу його геополітики. Те, що Захід – це антиросія, те, що співпраці бути не може, допоки Захід не піде на поступки, те, що Росія буде робити все можливо, щоб отримати свою зону впливу. І саме тут ця зона впливу була означена. Це територія колишньої СРСР, плюс-мінус Східна Європа. І оце плюс-мінус, воно постійно зберігалося. Як ви пам'ятаєте, в 21-му році вони вимагали від НАТО відступити на кордони 97-го року. Тобто випустити Польщу, Балтію, всі інші країни. Тому Мюнхен – це... скоріше замір загальної температури по палаті. Ми дивимося, про що говорять, які наративи, які ідеї. Це не завжди те, що дійсно буде прийматися. Це не завжди те, що чітко вже закріплено як курс конкретної країни. Воно каже, ми подивимось на робочий стил західної дипломатії. Які варіанти розвитку ситуації в них лежать на столі. І вже будемо розуміти, ну, до чого вони можуть схилятися і з яких варіантів взагалі вибирати. Напередодні Мюнхенська безпекова конференція, вони оприлюднили свій звіт стосовно безпекової ситуації у світі. Як ви вважаєте, чи відповідає це дійсності? Тому що, ну, все-таки світопорядок зараз міняється. Можливо, треба змінювати і підходи, і щось кардинальніше вирішувати? Абсолютно вірно, тому що якщо до цього підійти з точки зору от класичної теорії міжнародних відносин, попередньої міжнародної системи вже не існує. Не спрацювали системні запобіжники. Це міжнародне право і великі міжнародні організації. Запобіжники мають або не дати війні статися, великій війні, або запобігти її початку і швидко її вирішити. Ні того, ні іншого запобіжники не зробили. Система не спрацювала. Система, як такої, нема. Не існує правил гри. І ми побачили після повномасштабної агресії Російської Федерації, як просто скаканула в десятки разів кількість військових конфліктів у світі. Причому великих військових конфліктів. І збільшення з 10 тисячами жертвами за місяць. Зараз прямо в світі відбувається 180 збройних конфліктів. От такої величини. Паралельно у нас відбувається цього року більше 70 виборів. Тобто світ в абсолютній кризі. Політичній, економічній, безпековій. Паралельно говорять про появу віруса X і повернення коронавірусу з новими штамами. Тобто так, нам потрібні нові підходи. Так, нам потрібно повністю переглянути світопорядок. І якраз Мюнхен, от чим він може бути корисний з такої стратегічної точки зору, не лише з точки зору конкретних рішень, а з точки зору більш світоглядної. Це якраз те місце, де можна проговорити ці нові правила. Умовно, раніше Захід починав з переговорів і дуже поступових санкцій. Це не спрацювало. Давайте ми якраз в цьому форматі проговоримо, а як зараз краще реагувати? Тобто ми зразу вводимо згубні санкції, ми зразу підтягуємо війська до кордону, ми зразу робимо те-то-те-то. І якраз цим Мюнхен може бути корисний. Головне, щоб його так використали. На тлі оцих 170 конфліктів, про які ви сказали, конфлікт, війна в Україні залишатиметься топ-темою для Мюнхенської безпекової конференції? Чи ми потроху відходимо на другий план? Вона точно буде залишатися, тому що в загальноінформаційному полі, ви абсолютно праві, вона відтісняється газою, вона відтісняється Африкою, яка повертається, вона відтісняється навіть піратством, кінець кінцем. Але для експертів, для тих, хто профільно займається питаннями безпеки і геополітики, Україну не можна порівняти ні з яким іншим конфліктом. Бо це єдиний випадок, коли друга найбільша ядерна сила світу намагається знищити іншу неядерну країну, за яку залучається ресурсами, зброєю, всім іншим, перша найбільша ядерна країна світу. Тобто ніде в іншому випадку ми не маємо настільки високих ставок і настільки, я б сказав, системного протистояння, як тут. А наскільки важливо, що на цій конференції буде представник Китаю? Адже попередні дві конференції стосовно безпеки, де обговорювалися питання мирного плану Володимира Зеленського, Китай їх проігнорував. Зараз ця подія більша, значуща, і Китай тут буде. Чи варто нам чекати від Китаю якихось заяв? Китай зазвичай слухає, киває, йому дуже цікаво, він готовий співпрацювати, але нічого конкретного він не скаже. Китай ніколи не каже нічого конкретного. Але сама присутність Китаю, зацікавленість його в тому, що відбувається, показує, що йому, в принципі, окей говорити про Росію без Росії. Йому окей говорити про Іран без Ірану. Йому цікавіше.
і краще працювати з Заходом. Бо це багатші ринки, це ширший доступ до технологій, це вплив на глобальний південь. Ну, співпраця з Росією не дасть впливу на умовну Латинську Америку, Африку. Треба говорити конкретно з цими регіонами або з Заходом, який там вже був. Китай просто чітко показує, що так, Росія там партнер, сусід, але не більше того. Що насправді його інтереси лежать на Заході. Це не означає, що Китай друг Заходу. Зовсім ні. Це не означає, що він готовий співпрацювати. Але він готовий слухати і він готовий знаходити якісь спільні знаменники. Китаю не потрібна велика війна. Велика війна потрібна Путіну. Китаю потрібно випередити Захід економічно, політично. В Китаї є весь час цього світу. І це самі китайці кажуть, у нас є весь час, ми вас просто переживемо. І він показує це своєю присутністю. Як ви вже зазначили, ні Росії, ні Ірану на цій конференції не буде, тому що, як вони самі зазначили, не зацікавлені. Але що цікаво, Путін, який нещодавно там був в інтерв'ю, він сказав, що ми готові розмовляти, ми готові до діалога і постійно. Чому тоді зараз вони ігнорують? Ну, тому що, знаєте, наратив будувати – це не мішки ворочать. Одне справа – казати, які ми зацікавлені в діалозі, як ми готові говорити. А інша справа – реально вести дуже складну, дуже багатошарову гру з побудови якогось спільного сценарію. Причому, все найцікавіше, на самій Мюнхенській конференції, як ми почули від її директора, говорять про сценарій Мінську 3, 4, 5, 6, якого там завгодно номера. Що, в принципі, Росії було б зараз дуже непогано. Це Мінськ – це, в принципі, російський проект. Мінськ – це те, що дозволило Росії підготуватися до Великої війни. Зараз про нього знову говорять, але Росія все рівно не йде. Це може означати дві речі. По-перше, Росія переоцінює власний потенціал і вірить в те, що вона зможе повторити успіх лютого 22-го року. І, по-друге, вона просто не вірить в те, що їй дадуть те, що їй сподобається. Тобто вона непереговірно здатна на даному етапі. Що б вони не казали, як би вони не стверджували. Вони досі переоцінюють власні сили і недооцінюють переговірний потенціал України. Тому, поки що, на жаль, ми чекаємо, допоки Росія буде виснажуватися і надалі. На конференції буде йти і обговорюватися питання і щодо безпекових гарантій. Якими можуть бути ці гарантії для нас? Я боюся, на даному етапі ми не можемо з вами вийти за формат Вільнюсського саміту НАТО. Ми не можемо вийти за формат тих угод, які нам пропонують група семи. Тобто це тимчасові безпекові гарантії, точніше як, тимчасові гарантії з питань безпеки. Це важлива різниця наративна, яку, на жаль, нас не дуже перекладають. Нам буде надаватися зброя, технології, гроші, політична підтримка і так далі. Закріпляється перспектива НАТО. Тобто те, що ми будемо в НАТО, по суті, сприймаєте ці домовленості як прямий шлях нас до НАТО. Але трохи пізніше і трохи в іншому форматі. Тобто, правильно сказали, що єдина ключовий аспект української безпеки – це членство в НАТО. Так чи інак. Це єдине, що може стримати наступну російську агресію. Але для нас проблема в тому, що всі ці гарантії, всі ці запевнення, найскоріше, вони про наступну російську агресію. Нічого прямо тут і прямо зараз, на жаль, для нас зробити, окрім передачі зброї, грошей, не готові. Стосовно безпеки Європи, а як ви думаєте, все-таки Росія буде здатна напасти? Для Росії набагато вигідніше постійно тримати враження, що вона готова напасти. Бо реально нападати – це важко, це довго, це дорого. І якщо ви не можете перемогти конвенційно одну Україну без підтримки, що вже казати про всю Європу, в якій, ну, як мінімум, просто є більше запас сили, є більше країн, які готові чинити опір. Але Росії вигідно, що Європа в постійній напрузі. Росії вигідно, що Європа скоріше готується захищати себе, а не передавати зброю Україні. І Росії вигідно, що Європа тепер не може погодитися зі Штатами. І Штати хочуть, щоб Європа сама все робила. Європі це не подобається, в них внутрішні розходження. От розумієте, скільки бонусів, скільки хорошого Росія отримує від того, що загрожує нападом. Не треба робити сам напад, треба створити враження нападу. І Захід сам собою розсвариться. На цій конференції 16 лютого будуть прийняті якісь глобальні рішення? Не впевнений. Скоріше, що ми можемо почути? Ми почуємо, чи дійсно Захід хоче, щоб в якийсь період в 24-му році почалися переговори. Тобто, чи є це для них залізною умовою продовження співпраці? Моя думка, що ні, але те, що ми тут можемо почути декілька нових варіантів, наприклад, Мінськ згадали чи не вперше на такому форматі –
Ми почуємо, як вони бачать перемир'я. Ми почуємо, чи хочуть вони припинення вогню. Ми почуємо, чи готова Європа, навіть якщо Штати відпадають, чи готова Європа далі працювати з нами окремо без Штатів. Це дуже важливий чинник. Ми почуємо, я дуже сподіваюся на це, думку Китаю. Хоча, знову ж таки, вони люблять мовчати, але якщо вони вже говорять, то їм краще вірити. Тому нічого гіперважливого тут не буде, але оці наративи щодо перемовин, щодо війни, щодо допомоги, щодо Китаю, вони точно будуть проголошені. Давайте далі поговоримо про те, що відбувається на нашому західному кордоні, але спочатку дізнаємося, яка там ситуація прямо зараз. На кордоні з Польщею заблоковані 5 пунктів пропуску. У чергах понад 1200 вантажівок, повідомили у Державній прикордонній службі. Зараз моя колега Христина Гашенко перебуває на пункті пропуску Рава-Руська-Гребене. Христино, я тебе вітаю. Яка ситуація на кордоні на тепер? Розкажи нам, будь ласка. Вітаю, Олександре. Станом на цю мить на території Львівщини заблоковані, тобто обмежено рух пропуску для вантажівок на 3 пунктах пропуску. На одному із них зараз ми перебуваємо, це Рава-Руська-Гребене. Сюди в Україну польські фермери пропускають по 2 машини в годину. Відтак там утворилася величезна черга, це 14 кілометрів, але водії кажуть, що потрапити саме в цю годину в Україну їм довелося чекати ще від п'ятниці. На ніяких умов приходилось в магазин йти 4 кілометри, і навіть більше ніж 4, 4,5 кілометри в магазин. Кожної години під'їжджаємо по 2 машини. Це в сутки треба 24 рази тільки під'їхати. Станом на цю мить польські фермери таки пропускають машини, які везуть пальне до України, тобто вони проїжджають без черги, а ось спеціальну чергу утворили для машин, які заїжджають у Євросоюз. На території України зараз діє електронна черга, але враховуючи те, що машини зараз стоять на території України, щоб заїхати до Польщі, вона практично не діє. Тут свої дати виставляють, можна сказати, польські фермери. Тому водіям доводиться чекати і проїжджати кордон тільки тоді, коли вони дозволять його перетнути. В п'ятниці я стою. Мені було в суботу заходити. А вона відкидає і відкидає ця електронна черга, бо поляки не беруть машину. Я на Швецію яблука везу. І от скоропортом стою. Я не знаю, що там буде з тих яблук і як має бути далі. Хто за це буде відповідати? Це все робиться спеціально. Росія все проплачує. Все через Росію. Всі проблеми. Зараз на територію України, на в'їзд в Україну очікує майже 1500 вантажівок. Найбільше це на пункті пропуску Краківець. Він єдиний, не заблокований польськими перевізниками. Там, перепрошую, польськими фермерами. Там немає акції протесту. Але враховуючи, що водії знають, яка ситуація на 2 інших пунктах пропуску, намагаються їх об'їхати, відтак і там утворюється така черга. Нагадаю, що польські фермери розпочали свою акцію протесту через те, що Єврокомісія відкрила ще, продовжила вільний ринок на 1 рік для України і, зокрема, для агропродукції. Наразі ця вся інформація, Олександра. Дякую тобі, Христино. Наша кореспондентка Христина Гашенко розповіла про ситуацію на пунктах пропуску через кордон із Польщею. Нагадаю, гість нашої студії сьогодні Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, це вже другий такий страйк на нашому кордоні. Спочатку перевізники блокували пункти пропуску, тепер фермери польські. Як ви вважаєте, чи вдасться зараз швидко врегулювати цю ситуацію? На жаль, зараз шанси на швидке врегулювання дуже малі. Тому що ми бачимо прямі показники того, що це є провокація. Причому дуже ймовірно проплачена провокація. І нам просто треба відкопати, хто це конкретно зробив. Підказка росіяни або проросійська конфедерація. Чому це провокація? Першого разу, коли фермери доєдналися до перевізників, у перевізників були чіткі вимоги. Обмежити кількість машин, що проходять, розвести їх на інші термінали, конкретні типи продуктів не пропускати, а пропускати через інші. Ну, тобто були чіткі вимоги, розуміння, чому вони це роблять. Хоча там, звісно, наративи мінялися, але вони знали, на що вони це роблять. Те ж саме з фермерами. Фермерами чітко сказали, у нас питання з зерном. У нас заповнені українським зерном елеватори, нам нема куди завозити своє, давайте це вирішимо. Сформуйте нормальний транзит. А як тільки вони почали протест, там виявилося, а ми хочемо ще дешеві кредити, а ми хочемо захист від європейських інвестицій, бла-бла-бла-бла-бла. Тобто вони
протестували, тому що в них були вимоги до польської влади. І це нормально. Як тільки польська влада пішла на погодження, віддамо належне, польські фермери сказали, добре, перевізники там хай творять, що хочуть, ми відходимо. Тепер нема лідерства протесту. Воно виглядає нібито як стихійне. Нема складової вимог. Тобто не зрозуміло, чому вони це роблять. Є чіткий антиєвропейський наратив, який, в принципі, в польському фермерстві не настільки присутній, як це намагаються показати. От з прапорами ЄС, які втоптувалися в це зерно і так далі, це все вказує на те, що це ключова, очевидна провокація. От навіть нашим глядачам просто згадайте всі проплачені мітинги, які ви бачили колись по телебаченню. Підійдеш до будь-якої людини, вона не зможе пояснити, чому вона це робить. Повірте, абсолютно та ж сама ситуація. Вони не зможуть вам пояснити, чому вони це роблять. Але вони це роблять, не виставляючи вимог і не кажучи, скільки, нащо і для чого, і коли це закінчиться. Але згадайте, що тоді питання швидко вирішилося, коли прийшов до влади Дональд Туск. Так. Він став прем'єр-міністром Польщі, і, власне, це питання за тиждень чи два вирішилося. Угу. Кордони були розблоковані. Так. Зараз позиція Дональда Туска, що ми продовжуємо підтримувати Україну фінансово, допомагати, але тим, що там кілька тисяч хочуть нажитися на продажі зерна в Україні, да, це не наші проблеми, ми будемо захищати своїх аграріїв. Мені так подобається, коли поляки кажуть, що це не їх проблеми, а хто їх закупає? Ми ж не можемо самі ввести зерно і просто його там кинути посеред поля. Так само, як в Україні є сірі нечесні бізнесмени, в Польщі є сірі нечесні бізнесмени, які купують. Наші продають, поляки купують. Тому казати, що тут винні лише українці, м'яко кажучи, це велике перебільшення. Як вирішити це питання? Насправді, єдині два нормальні треки, які мають співпрацювати, це бізнесовий трек. Тобто ми побачили цей бізнесовий трек в роботі якраз в перший раз, коли блокували кордон, коли Українська торгово-промислова палата разом з Польською подали до польського суду позов проти партії Конфедерація, проти асоціації перевізників. Цей позов вони, до речі, виграли. І там досі йде зараз по ньому ця апеляція, можливо, піде на касацію, але все-таки. Чітко українські і польські бізнеси показали, що є оці махінатори, які намагаються наживатися з обох сторін кордону, а є нормальний чесний бізнес, який хоче працювати. Це була дуже класна, дуже правильна позиція, яка, в принципі, задала тон всім переговорам. А друге – це міждержавний рівень. Туск багато про це говорить. Багато про це говорить наша виконавча влада на рівні там прикордонної служби, на рівні Міністерства економічного розвитку. Але це треба виводити на найвищий рівень. Тобто президент з президентом, прем'єр з прем'єром. Ми повинні співпрацювати з ними таким чином, щоб це стало питанням державної ваги. Як тільки це стане питанням державної ваги, тоді ми зможемо відповідно приймати якісь повноцінні рішення. Очевидно, в поляків є до нас питання. Ну, це очікувано. В нас також є до них питання, тому що, як я вже казав, не лише наш сірий бізнес на цьому наживається. Так давайте ми це вирішимо, як нормальні дорослі люди. І отут так невеликий форсайт наперед. Якщо ми це не вирішимо зараз, поляки цим зманіпулюють, коли ми будемо вступати в ЄС. І тоді переговори не будуть виглядати ось так, що там бізнес говорить, держава говорить. Переговори будуть виглядати наступним чином. Нас кажуть, або ви приймаєте наші вимоги, або ви не будете в ЄС. І все. Тому це треба вирішувати прямо тут і прямо зараз. Ну, треба згадати, як Польщу приймали в ЄС. І там французькі фермери теж бастували проти польських фермерів. Так, але тоді вийшла французька влада і сказала, ось ті вимоги, які нам надали. Польща сказала, так, ми з цим можемо погодитися, з цим ні. Вони переговорили, буквально за місяць вирішено. Тобто поляки, не хочеться говорити, але багато в чому в своєму класичному стилі трохи роблять із мухи слона. І все те, що до них робили, роздувають в декілька разів, створюючи нам ще складніші, ще гірші умови. Чи можливо, що фермери інших країн, які з нами межують, теж почнуть страйкувати? Ну, в принципі, ми бачили певні проблеми з румунами. Хоча румунська влада була настільки зацікавлена в українському експорті, що, вибачте, найбільший проєкт інфраструктурний якраз пов'язаний з проведенням великого багатополосного швидкісного шосе від Бухаресту до українського кордону. Хоча, здавалося, у них є порти, у них є все, але зацікавленість саме в українському кордоні. Експорт через Румунію збільшився на 380% за останні два роки. Для румун це величезні кошти, а для нас це величезні можливості. Тому в Румунії, незважаючи на цей позитив, були певні настрої протестні, вони можуть повернутися. Хоча
З румунами можна домовитися. Там нема такої радикальної проблеми, як у нас. І проросійська партія, той же АУР, який там присутній, вона поки що питанням кордону займається постоку-поскоку. Якщо казати про Словаччину. Словаччина поки що зайнята передвиборчою лихоманкою. Словаччині поки не до того. Але як тільки буде обраний президент Словаччини, на жаль, там також існує загроза того, що певні обмеження, не такі, як в Польщі, повне блокування, але певні обмеження, які словацькі фермери вже робили, вони можуть вернутися. Але в Польщі теж готуються до виборів, щоправда, місцевих. Так. Чи можна це блокування пов'язати з виборами? Насправді можна, тому що та ж сама конфедерація, яка дуже ймовірно, що і зараз стоїть за протестами, не маючи можливості пройти в парламент для дорослих, скажімо так, вона намагається відігратися на місцевому рівні. Вона намагається підняти за себе прикордонні області, вона накручує тему про небезпечних українських мігрантів, знову розказує, як ми забираємо роботи, підвищуємо криміналітет. Всі забувають, що українці були основою малого бізнесу в Польщі в останні 2 роки, що українська робоча сила була основою їх IT-сектору останні 2 роки, але то таке. Конфедерація намагається в дуже, знаєте, трампівському стилі накрутити цю прикордонну тематику. І це дійсно їм може допомогти на місцевих виборах. А ця вся ситуація, вона глобально впливає на нашу економічну безпеку? Вона ставить її під питання. Тобто вона показує умовним росіянам, які, ну, треба чітко усвідомлювати, проплатили всі крайні ліві і крайні партії ЄС за останні 20 років, вона їм показує, це можливо. Ми можемо зупинити кордон з Україною, ми можемо зупинити паливо, ми можемо зупинити зерно. Ми можемо надати можливість українцям щось вивозити і європейцям щось возити. Тобто воно показує, ну, скажімо так, сценарій ідеального шторму. Що коли, не дай Боже, почнеться новий російський наступ, посилиться обстріли, ще й блокується кордон, ще й провал по дипломатичній лінії. Тобто це все частина великої геополітичної проблеми, яку нам треба вирішувати. І тут треба віддати належне, до речі, такий пас в сторону Єврокомісії. Єврокомісія була дуже чесним і виваженим брокером в цьому питанні. Вона не підсужувала Україні, але при цьому вона не давала Польщі зірватися з повідка. І на цій позитивній ноті наш ефір закінчується. Я вам дуже вдячний, що ви прийшли до нас в студію. Дякую і вам. За цю розмову будемо раді бачити вас ще. Навзаєм. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».